Привіт, дорогі! Сьогодні серйозна тема. Сьогодні тема про COVID-19. Зараз хочу вам розповісти всю серйозність цієї ситуації, яка відбувається прямо зараз, прямо сьогодні. Справа в тім, що ковідом я хворів вже 2 рази. Перший раз був рік тому, другий раз, фактично, я ним захворів місяць тому. Наслідки після ковіду я відчуваю ще дотепер. Отже, сьогодні зі мною трапилась одна історія, яка, по суті, не залишить, думаю, рівнодушним нікого. Все почалося з того, що я вирішив піти здати тест на антитіла і зайти до лікаря. Моя дільнична лікар спрямувала мене до інфекціоніста, лікар, який мав би дати ще заключення. Зараз я проживаю в місті Тернополі, я сюди переїхав відносно недавно. Для мене це місто нове. І, власне, коли я шукав клініку, в якій би міг бути інфекціоніст, я натрапив на інфекційну лікарню. Вирішив зайти ближче, подивитися, можливо, якраз там є лікар, який приймає. І натрапляю на таку доволі дивну ситуацію. Я підходжу до великої лікарні. Поряд з лікарнею знаходиться невеличке приміщення, в якому приймають тест на коронавірус. Біля цього невеличкого приміщення стоїть, напевно, чоловік з 50. Якщо не більше, дуже велика кількість людей, і всі на дворі чекають чемно своєї черги, коли в них мають взяти тест. Паралельно з цим відбувається така ситуація. Чоловіки в комбінезонах, такі як космонавти, везуть на каталках 2 тіла, замотані просто стрейчем. Везуть з головного корпусу, я так розумію, в інший корпус, можливо, в тому другому корпусі морг. І везуть якраз поряд з тими людьми, які очікують на здачу. Можна було чітко побачити, як більшість облич, і так, бувши білими, ще більше побіліли від даної картини. Адже всі просто мовчки спостерігали, як оці каталки по дуже нерівній дорозі з тими тілами переїжджають, перевозять їх з одного приміщення в інше. Ви самі розумієте настрій, в якому оце все перебувало. Але це ще не кінець історії. Далі я підійшов ближче до головного корпусу. Там стояла дівчина, я вирішив її запитатися, можливо, вона порадить, де би можна було знайти доктора. Вона мені дуже люб'язно пояснила, що тут не варто шукати доктора, тому що це закрита клініка, де, власне, лежать важкохворі коронавірусні. І я бачу в її очах надзвичайний сум. Бачу, що вона просто це все мені пояснює, хоч люб'язно, але крізь сльози. Я вирішив її дуже обережно запитати, в чому ж справа. У відповідь вона мені відповідає: 5 хвилин тому померла моя мама. І в той момент таке враження, що вона зірвалася, вона почала плакати. Просто через силу, через те, що вона намагалася стримати себе, все одно вона почала плакати. В той момент я відчув, що я просто мушу її якось підтримати. Я не люблю влазити в чуже життя людей, але в той момент щось в мені переключилося. Я просто її обняв. Я відчув, що вона самотня, і саме в той момент їй потрібна надзвичайна підтримка. Я відчув, що їй стало так легше. Я відчув, що саме зараз їй була потрібна ця підтримка. Так ми простояли декілька секунд. Далі я просто її підтримав словами, сказав, що буду молитися за неї і за її маму. І після ще декількох слів просто попрощалися, і я пішов своєю дорогою. Ця ситуація насправді поміняла мій день і зробила великий урок у моєму житті. Тому що за 5 хвилин я побачив дуже багато контрастних речей, тих, яких, по суті, кожен день будь-яка людина, по суті, не бачить. Ось тут 5 хвилин тому я заходив в магазин в місті Тернополі. Чому зауважую, що місто Тернопіль? Тому що саме в Тернополі надзвичайно сильно зневажають ситуацію з носінням масок, особливо в магазинах. От заходжу я в магазин, одна людина без маски, друга, третя. Я один, як просто ідіот, стою в тій масці і щось пробую там купити. І мене шокує, що я всього лиш трошки більше як годину тому бачив оцю ситуацію. Я вам це розповідаю для того, щоб ви трошки задумалися. Адже зараз дійсно багато людей вмирає або надзвичайно важко хворіє ковідом, після чого має величезні наслідки. Сьогодні я говорю не про вакцинацію, тому що вважаю, що це вибір кожного, зокрема. Сьогодні я намагаюся
вам донести те, що зараз насправді відбувається сьогоднішнього дня. Я впевнений, що дотепер є ще дуже багато людей, які вважають, що коронавірус – це брехня, це несерйозне захворювання. Тим не менше, не хочу вам бажати цього, але просто підіть, 5 хвилин постійте там, де я сьогодні стояв. Вас думка дуже різко поміняється. Ви побачите ті лиця, перестрашені, котрі чекають на свій тест коронавірусу, і поряд них проїжджають мертві тіла. Також, ви знаєте, те, що я сьогодні побачив в очах цієї дівчини, доброї дівчини, той момент, коли вже відбулася ця втрата, відбулася смерть мами, якраз. Те, що я побачив в тих очах, я, напевно, ніколи вже не забуду, знаєте. Це той момент, коли і болісно, і надзвичайно хочеться підтримати. Я впевнений, що більшість з вас, напевно, би зробили так само. Напевно, би відважилися підтримати цю дівчину. Отже, пам'ятайте про всю серйозність цієї ситуації. Кожному, звичайно, робити висновок самому. Але тим не менше, не зневажайте цим. Також ця ситуація поміняла в мені ще один момент. Вона нагадала мені, що необхідно бути вдячним за кожен день, який ми проживаємо. Пам'ятайте, що це для нас дар. Кожен ранок, який ми прокидаємося, і кожен день, який ми закінчуємо, для нас це дар. Вартує його проживати по-особливому. Я вам бажаю здоров'я, розумних вчинків і Божої допомоги у всьому. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. Па-па.